Щороку навесні в Мелітопольському районі проходить фестиваль дитячої творчості «Першоцвіт». Цей рік не став винятком. 1 квітня колективи та виконавці району вкотре зустрілися, щоб продемонструвати свої таланти. На свято також завітали керівники району, працівники культури, батьки. Загалом у пісенному конкурсі взяли участь біля 500 талановитих дітей віком від 5 до 15 років. На Городківському будинку культури чути дитячий сміх, галас. Всі колективи, самодіяльні колективи дитячі Мелітопольського району з'їхались на районний фестиваль дитячої творчості «Первоцвіт». І сьогодні новгородківська сцена гостинно, радушно приймає наших маленьких вихованців. Гості фестивалю побажали дітям гарного настрою та якнайкраще продемонструвати свої здібності. Сьогодні в цій залі панує неймовірна атмосфера, адже тут зібралися найобдарованіші діти нашого району. А всі ми знаємо, що саме діти наповнюють нас самими найсвітлішими почуттями – любові, дружби і взаємопорозуміння. Дорогі діти, я бажаю, щоб цей день подарував вам гарний настрій, багато вражень незабутніх і, звичайно ж, позитивні емоції. А крім того, я бажаю, щоб кожен з вас якнайкраще показав свої творчі здібності. Будьте впевнені у собі, сміливо крокуйте до поставленої мети і перемагайте. Вихованці клубних закладів району співали, танцювали, виступали з театральними номерами. На сцені панувала тепла атмосфера. За словами директора районного методичного центру народної творчості Світлани Добовик, фестиваль все більше користується популярністю і кожного року кількість учасників збільшується. Наш фестиваль користується популярністю. І сьогодні на цій сцені виступають учасники віком від 5 до 15 років. Їх розділено на дві вікові категорії. Виступи учасників оцінює фахове професійне журі, до складу яких входять спеціалісти відділу культури, туризму та спорту Мелітопольської районної державної адміністрації, районного організаційно-методичного центру, також школи мистецтв міста Мелітополя, училища культури. І тому ми сподіваємось, що нашим спеціалістам сподобаються виступи вихованців закладів культури Мелітопольського району. Світлана Дубовик зазначила, що відбулися зміни і в репертуарі, бо цього року багато вокальних номерів мають яскраву патріотичну тематику. Враховуючи події, які відбуваються в Україні, також відзначається, що в репертуарі наших конкурсантів з кожним роком все більше і більше творів патріотичного напрямку. Пісні лунають українською мовою, вірші українських авторів і також українською мовою. Ну, це, мабуть, не вимоги часу, а мені здається, що це така потреба внутрішня і наших керівників, і наших вихованців. Поки журі не визначилося із переможцями фестивалю, результати будуть відомі згодом. За словами Світлани Добовик, кожна дитина, яка взяла участь у конкурсі, обдарована, а подібні заходи є поштовхом для подальшого розвитку їх здібностей.